допомагає духовно і підтримує матеріально. Львівська латинська катедра активно включилася у волонтерську діяльність. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, появи перших біженців, бомбардувань, ми по-особливому сьогодні чуємо слова Ісуса, які передає євангелист Матвій, коли Христос каже до апостолів: «Ви дайте їм їсти». Так розповідає про соціальне заангажування катедральної спільноти настоятель парафії Успіння Пресвятої Богородиці отець прилад Ян Нікаль. Адже за останні 70 днів життя катедральної парафії дуже помінялося. Від початку війни дуже багато ще змінило. Від початку війни змінилося дуже багато всього. Перш за все, зазнала змін наша свідомість. Це люди, які масово почали приїжджати до нашого міста, втікаючи від війни, показали нам, що війна стосується всіх нас. А ракети, які вже декілька разів поцілили по Львову, дали нам відчути війну на собі. Це нас мотивувало включитися в допомогу. Так наші священники і волонтери почали їздити на залізничний вокзал з гарячим чаєм, канапками. Саме там вони познайомилися із родиною з Запоріжжя, яка тепер гостює у приміщеннях нашого фонду «Даймо надію». І не просто гостює, але дуже активно нам допомагає. Жінки готують канапки, а їхні чоловіки зараз допомагають закінчити будинки для біженців на території нашого заміського парафіального осередку у місцевості Любеля. Хочемо бути готовими надати таку можливість тим, кому буде потрібне житло. Це наш вклад і внесок у довгострокову допомогу. Тому ми зараз так інтенсивно докладаємо зусиль до цього проєкту. Це кемпінгові будинки, зараз там підключають комунікації, монтують сантехніку. І вже невдовзі можна буде в разі необхідності приймати мешканців. Разом із тим, катедральна парафія, зокрема фонд «Даймо надії», який діє при катедрі, допомагає дітям із спінальною атрофією м'язів, а також задіяна в процесі передачі гуманітарних вантажів із Польщі. Наша парафія разом із фондом «Даймо надії» почала приймати гуманітарну допомогу від дружнього нам фонду «Семпер Фіделіс» для львівської архідіецезії з польського міста Ланцут, а також від «Карітас» перемишлянської архідіецезії. Впродовж 5 тижнів ми прийняли і роздали понад 70 вантажівок гуманітарних вантажів. Зараз ми дещо реорганізували свою діяльність, але не припинили допомагати тим, хто цього потребує. Загалом, впродовж останніх 70 днів життя нашої парафії, катедри Успіння Пресвятої Богородиці Діви Марії змінилося, і духовенство також. Наші священники їздять із парафіальними волонтерами на залізничний вокзал, возять їжу і гарячі напої для біженців. Ми роздаємо на вокзалі до 400 канапок у день, розповідає настоятель катедральної парафії отець прилад Ян Нікель. Ісус сказав апостолам: «Ви дайте їм їсти». І це для нас достатній приклад того, що Євангеліє є не тільки для того, аби його слухати і про нього говорити. Євангелієм треба жити, тому що подати воду спраглому – це напоїти самого Ісуса. Тож священники, які їздять із канапками на вокзал, роздають гуманітарну допомогу, шукають людям безпечне місце, допомагають в скрутній ситуації. Не роблять цього, тому що мають таке бажання чи багато вільного часу. Вони мають такий обов'язок. Це наш священницький обов'язок. Євангелія буквально примушує нас так чинити. Немає іншої опції, бо віра без вчинків мертва. Я щиро дякую усім за допомогу, яку ми отримували впродовж цього часу. Завдяки такій допомозі ми завжди мали з чим іти до потребуючих людей. До речі, дуже потребуємо також транспортного засобу, яким можна би було возити волонтерів з продуктами та чаєм на вокзал, а також їздити до пацієнтів домашнього хоспісу, яким опікується наш фонд «Даймо надію». Тому якби хтось мав таке бажання чи можливість долучитися фінансами, це було би дуже добре. Нагадаю, що благодійний фонд «Даймо надію» почав працювати при катедрі майже 10 років тому. Його основним завданням є опіка над невиліковно хворими дітьми. Також фонд підтримує парафіальну світлицю для школярів і терапевтичну майстерню для інтелектуально неповносправної молоді. І в цей складний час усі люди, які творять цей фонд, гідно взялися до подолання додаткових труднощів, накладених війною. Фонд «Даймо надію», попри всі виклики часу, продовжує піклуватися про своїх підопічних. До початку війни під опікою фонду було 22 дитини. Декілька діток виїхало разом із батьками за кордон на час війни. А до тих, хто залишився, продовжує навідуватися наша лікарка, пані Іванна Андрейчук. Щотижня відбуваються планові виїзди до пацієнтів, і крім медичного огляду, ми намагаємося забезпечити їх усіма необхідними розхідними матеріалами. Нам вдалося забезпечити сім'ї генераторами на випадок відключення електропостачання, адже більшість пацієнтів домашнього хоспісу залежить від медичного обладнання, яке забезпечує їхню життєдіяльність.
не припиняємо дякувати нашим жертводавцям і молитися за тих, хто нам допомагає. Без їхньої підтримки нам було б значно важче давати раду із всіма нашими потребами. І з початком повномасштабної війни багато людей, також зі Львова, виїхали у безпечніші місця. Чи відчула парафія втрату парафіян? Настоятель отець Прилат Ян Нікель говорить так. Так. Хоча парафія в душпастерському плані продовжує функціонувати так, як і раніше, тобто ми зберегли усі святі меси, молебні, маємо щоденні молитви при присвятих дарах і цілоденну адорацію, щодня є можливість сповіді, але нам бракує наших парафіян, які виїхали на час війни за кордон або просто за межі Львова. Сподіваємося і очікуємо їхнього повернення якнайшвидше, коли закінчиться війна. Знаю, що багато наших парафіян дивляться нас на парафіальному ютуб-каналі і єднаються з нами віртуально в молитві, але ми чекаємо на ваше повернення і сподіваємося на швидку зустріч, тому що тут наш з вами спільний дім. На запитання, що дається найважче у ці дні, що найважче прийняти, отець Прилат Ян Нікель говорить так. Вражаючи масштаби того, що відбувається, і трагедія людей, які все втратили, це те, що дуже важко прийняти. Люди, а особливо діти, пережили страшні речі. Це залишиться з ними на все життя. Найбільші драми людина переживає у своєму серці, і це рани, які тільки Бог може загоїти. А ми можемо лише трохи допомогти.